122 школи розпочали змішане навчання на підконтрольній території області, зокрема 79 у Запоріжжі, каже начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. З них тільки 8 мають генератори потужністю менше 5 кВт. Ці навчальні заклади доукомплектують за рахунок допомоги від міжнародних партнерів. Через декілька тижнів ми збільшимо ще плюс 10 шкіл, зараз вони закінчують підготовчі роботи. Якщо ми беремо, що в середньому в школі не буде палива протягом 5 годин, то нам потрібно приблизно 15-20 літрів палива на добу. Тому ми розуміємо, що це приблизно 8 мільйонів гривень на всі школи області на місяць, то це точно прийнятна сума, ми здатні її профінансувати. Я думаю, що нам потрібно декілька тижнів для того, щоб ця система на генераторах повністю запрацювала. Також, за словами Івана Федорова, у грудні мають закінчити будівництво 8 підземних шкіл, які зможуть прийняти понад 7 тисяч учнів. Вчителі, які навчають в офлайні в Запоріжжі, і ті, хто навчають в офлайні в іншому другому місті, вони зовсім в інших умовах. Тож ми знайшли механізми та ресурси фінансового заохочення. Я сподіваюся, що нам всі узгодять цю рамкову таку модель, і ми вже на наступному тижні зможемо її презентувати. Наталя Чекулова, Геннадій Корчененков, Андрій Варюнов. Суспільне новини, Запоріжжя.